про молдопридністровське врегулювання у Відні. Тема зустрічі Дмитра Козака зі спецпредставником ОБСЄ. «Подаруй новий рік хворій дитині» – партія «Оновлення» з привітаннями побувала в Республіканському центрі матері та дитини. У ногу з часом в газети «Гомін» – ювілей. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні планується прибуття вакцини «Супутник ВІ» до Придністров'я. Це друга партія – 100 тисяч доз на 50 тисяч чоловік для вакцинації та ревакцинації. Ми максимально створили умови, щоб ті, хто у святкові дні хоче зробити щеплення цією вакциною, яка вже є в наявності, у них була ця можливість, як на ринках, так і на базі наших лікувальних закладів, і у тому числі у ФАПах та СВА. Пункти вакцинації почнуть працювати з 4 січня. Записатися можна попередньо за номером 126. Окрім супутника, у наявності є Сіновак, Pfizer та Moderna. Загалом повний курс вакцинації у нас пройшли понад 130 тисяч чоловік. Понад 24,5 тисячі зробили повторне щеплення. Тема придністровського врегулювання напередодні лунала на Віденському майданчику. Заступник керівника адміністрації президента Росії Дмитро Козак провів переговори зі спеціальним представником чинного голови ОБСЄ Томасом Майєрхартінгом. На відсутності діалогу між Придністров'ям та Кишиневом наголошував Вадим Красносельський на зустрічі з Дмитром Козаком під час останньої робочої поїздки до Москви. Глава нашої держави зазначав, Придністров'я кілька разів надсилало листи до керівництва Молдови. Заклик один – розпочати діалог. У відповідь поки що тиша. Тихо у Кишиневі і з призначенням політпредставника від Молдови місце досі вакантне. У Відні Дмитро Козак озвучив позицію президента Красносельського щодо поновлення діалогу між Тирасполем та Кишиневом з політичного врегулювання Придністровського конфлікту, включаючи питання майбутнього статусу нашої держави. Ми підтримуємо цю ідею. Російська Федерація послідовно виступає за всеосяжне мирне політичне врегулювання та завершення конфлікту у найкоротші терміни. Ми зацікавлені в активізації цього діалогу. За словами Козака, нині на конструктивну ініціативу президента ПМР Вадима Красносельського немає відповіді з боку Кишинева. Представники ОБСЄ підтвердили зацікавленість у відновленні повноформатного політичного процесу між Придністров'ям та Молдовою. Новий рік без смутку. Акція молодіжного оновлення. Дід Мороз та Снігуренька приїжджають до малюків, які зустрічають свята у лікарні, та вітають їх із наступаючим. Здравствуйте, мої друзі! Здравствуйте, мої хороші! Дві віки в палаті трохи сумують. Напередодні Нового року доводиться лежати у лікарні. Порадувати дівчаток прийшли казкові герої. Щоб отримати подарунок, треба прочитати вірш. Всі мечти збиваються, праздник починається. Ті, хто старший, співають пісню. Зимою і літом стройна, зелена я була. Це було очікувано, бо я якось теж лежала у лікарні перед Новим роком, і нам також вручали подарунки. Це було у другому класі, у мене тоді був гайморит. Зараз у мене виникли деякі інші проблеми, і теж довелося до лікарні їхати. Віка сподівається, що встигне виписатися та зустріти Новий рік удома. Таких 50 дітей, щоправда, хтось із них ще не знає, що таке надіятися і взагалі не знає про Новий рік. Це новонароджені. За них подарунки одержують мами. Звісно, підняли настроєння. Зараз підняли настрій. Дуже приємна увага така. Не забувай тут, навіть у такому відділенні, де зовсім маленькі. Потрібно, щоб повністю дитина вже прийшла в норму, щоб можна було за нею вдома доглядати, щоб все було добре. Деякі мами зовсім не стримують емоцій. Обнімаємо нас, дайте ми вас обнімемо і дадимо вам хорошу енергію, щоб ви вірили в хороше, і все буде хорошо. Акція проходить по всьому Придністров'ю цього року близько 500 подарунків і вже 14 років. Це як вітаміни щастя. Вони одразу починають усміхатися, радіти, розповідають, бачити радісні обличчя. От такі красиві. Ось такі гарні, солодкі подарунки, цукерки, печиво, все, що люблять дітки.
Солодощі люблять не лише діти. Медперсонал також не залишився без подарунків. Тож новорічний чарівник у гостях. Щастя, я вам желаю на вашому віку. У ногу з часом, зберігаючи традиції, єдина в республіці газета українською мовою готується до важливої дати. 1 січня 92-го вийшов в світ перший номер українського видання. Протягом 30 років газета зберегла свою самобутність. У кожному номері на сторінках розміщуються колоритні матеріали про український народ, а разом із ними – найсвіжіші новини сучасного Придністров'я. Чим сьогодні живе Гомін, розповімо прямо зараз. Михайло Чернего – батько газети. Місце народження єдиного видання українською мовою – саме Рибниця. Жменька однодумців об'єдналася під керівництвом творця. Він прагнув долучити кожного придністровця до українського слова. Починали тоді у буквальному сенсі з нуля. Друкували ми газету на папері, який був призначений для обертки птичих яєць, які виробляли на птичій фабриці, якою керував голова Товариства української культури Рибниці. Ми в першому номері і телефон надали, і нам телефонували люди, жителі Придністров'я, дякували за те, що ми створили нову газету. Довгий час українське слово гомоніло з Рибниці на всю республіку. Зараз редакція знаходиться у Тирасполі. Але ім'я засновника вписано в історію газети назавжди. Сьогодні Гомін – це сучасне видання, але самобутність залишилася. За 30 років, звичайно, що газета поміняла свій зовнішній вигляд, додалося багато цікавих рубрик в газеті, тому можу теж з впевненістю сказати, що в ній, в нашій газеті, кожен читач зможе знайти для себе щось. «Свічка пам'яті» – одна з особливих рубрик. Розкрити історії героїв 92-го, якими вони були, ті, хто поклав своє життя за свою батьківщину. На сторінках – долі захисників Придністров'я. Це не просто рубрика, а творчий проєкт. І в ньому беруть участь всі працівники нашої редакції, тому що кінцевим результатом цього проєкту ми плануємо зробити, якщо все буде гаразд, можливо, це буде якась брошура, чи то якийсь альбом випустимо. Відверта та душевна – це те, що відрізняє Гомін від інших видань. Це така рідна газета, яка занурює в атмосферу сімейного тепла. Виданню вдається бути сучасним і самобутнім. В одному номері – свіжі новини з життя Придністров'я і давні традиції українців. Вся магія ховається в людях, які живуть своєю справою. У нас склався дуже чудовий, приємний колектив, фахівці дуже високого рівня, і дуже рад, що ми робимо і чекаємо у наступному році нових переплатників, і будемо робити газету ще цікавішу для наших читачів. Звичайно, намагаємося на сторінках газети знайомити наших читачів з традиціями українського народу. Бути, як то кажуть, в тренді допомагають молоді фахівці. Вони підходять до традиційної газети зі свіжим поглядом. Так вдається і зберегти ідею видання та крокувати в сучасність. Це освіжає і змушує рухатися вперед, тому що приходить нова ідея. Ми, наприклад, зараз займаємося розвитком меседжерів в Інстаграмі, в Телеграмі. Придумуємо якісь нові підходи, щоб було цікавіше. Допомагаємо у створенні картинок для соцмереж з адаптації тексту для інтернету. Гомін сьогодні можна знайти в Вайбері, Телеграмі, Інстаграмі. Видання стало ще ближчим до читача. Дуже востребовано Фейсбук і однокласники. Найбільш затребуваний Гомін у Фейсбуці та однокласниках. Там люди спілкуються, обмінюються коментарями. Також Телеграм, Вайбер дуже затребуваний. Спочатку було, звичайно, складно для нас. Це новий шлях. Тепер у нас поступово передплатники додаються. Ми намагаємося також залучати людей цікавою інформацією. В основному люблять читати про наших співвітчизників, придністровців. Крім того, у нас присутня інформація про традиції українців. І це родзинка, яка відрізняє газету від інших. Стає газета доступнішою і для любителів класики, тих, хто читає видання в оригіналі. Запах свіжої газети неможливо ні з чим порівняти. В
У першу чергу ми намагаємося, щоб читачеві було простіше читати газету, щоб все було зрозуміло. Наприклад, ми перейшли на п'ятиколонну верстку, тому що коли вужчі колонки, їх легше прочитувати. Також працюємо над візуальним станом видання. Намагаємося покращувати якісь фотографії, робити їх більш живими. Вже цієї суботи чекайте атмосферно-святковий новорічний випуск «Гомону». У свіжому номері ексклюзивні матеріали. Таке важко де знайти – унікальні українські колядки із численним проханням «Православний календар». Крізь роки досвід показує – «Гомін» – це видання для душі. Спілка українців Придністров'я вітає з прийдешнім Новим роком усіх жителів нашої республіки. Цьогоріч громадська організація відсвяткувала своє 30-річчя. Завдання, поставлені ще на початку 90-х, вважають актуальними і сьогодні. Відродження української культури, мови та традиції рідного народу. Не дивно, що українці завжди активні учасники усіх творчих заходів, які проходять в республіці та за її межами. Шановні придністровці, шановні українці, щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю вам всім здоров'я, добробуту, миру, процвітання вам, вашим родинам, щоб тільки радість і щастя йшло поряд з вами. Довгих років життя вам! Червоний дзьоб і чорні лапи на білому простирадлі роблять їх особливо ошатними, підкреслюючи білизну пір'я. Але така крихкість і витонченість багатьох вводить в оману. Лебеді легко переносять зиму, температура їхнього тіла близько 40 градусів. І тому їм не страшні навіть люті морози. Головне, щоб для них була відкрита вода. Якщо лід замерзає, то вони, звичайно, не здатні перебувати у воді, їм некомфортно. Тому у нас побудовані спеціальні будиночки для зимівлі. Коли б'ють сильні морози, ми їх виловлюємо з озера, і вони знаходяться у цих обладнаних будинках. Ми їм купуємо додатково корм – це риба та капуста. Дорослий лебідь важить від 18 кілограмів і може подавати 300 кілометрів за добу. Наші вважаються ще підлітками, їхня вага – близько 12 кілограмів. Зазвичай вони самі харчуються тим, що є в озері. Крім цього, у нас додаткове підживлення входить до раціону. Готуємо різними крупами, здебільшого кукурудзою. Тож можете бути спокійними. Лебіді не голодують. Ще допомагає жировий запас – це природний утеплювач. Завдяки йому птах переносить низькі температури і плаває в холодній воді. Тож турбуватися нема про що. Наші пернаті друзі у надійних руках і зима їм не страшна. Новорічний настрій у Придністров'ї продовжується. Зимова казка окутала всі міста республіки і є шанси зустріти новий 2022 рік зі снігом. Але це завтра, а зараз ми зібрали добірку наших красот у нашій рубриці «Без коментарів». Загалом у нас уже кілька років ситуація зазвичай відбувається так, що холодний фронт проходить на початку третьої декади грудня, а вже на Новий рік все починає танути і ми залишаємось без снігу або з туманом. Ось цього разу трішки все зсувається, і тому шанси як ніколи високі на те, що Новий рік все-таки не буде таким сумним. І високі шанси, як завжди, на півночі республіки.
Так і маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А з черговим інформаційним оглядом новин зустрінемось вже у новому 2022 році. Я бажаю вам, шановні телеглядачі, щоб він був для нас одним із найщасливіших. Всі негаразди залишайте у році старому, а новорічні різдвяні свята зустрічайте із добрим святковим настроєм, з приємними враженнями і обов'язково у колі найближчих вам людей. З Новим роком і бувайте здорові!